Вітаю, друзі! Я Олена Требушна. Це канал «Є питання». Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», сьогодні буде на «Є питання» відповідати про те, чи вплинуть на офіс президента і президента особисто натяки із Вашингтона на те, що телемарафон – це порушення свободи слова і прав людини взагалі-то, і про те, через які діри витікає з економіки воюючої країни в чужі, чи правильніше сказати, в своїй кишені найбільше сплачених нами податків. Нагадую, перед тим традиційно не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку, задонатити на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, якому ми допомагаємо, або придбати щось з мерчу «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми також передаємо їм. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Дякую усім, хто допомагає нам допомагати хлопцям. Юра, вітаю тебе. Я хочу з тобою про такі загальні речі сьогодні поговорити. Ось в якому контексті. Минулого тижня я записувала там Віку Вайціцьку, яка повернулася з Америки, де вона спілкувалася з конгресменами і про те, як вони бачать ситуацію в Україні. І вона казала, зокрема, таку річ, що для них зараз там великий концерн такий є, що вони не розуміють, з ким тут спілкуватись, хто тут ухвалює рішення, що вони готові там допомагати Україні, але вони не бачать тієї людини, яка здатна організувати там типу процеси і відповідати за те, що все буде зроблено. І вона, якби ми говорили про це, і вона пояснює це тим, що ті менеджери, які зараз ухвалюють в країні рішення і стежать за їх виконанням, вони досягли своєї стелі, вони не здатні в принципі на щось більше. Тому ми досягли своєї стелі, і навіть коли Захід нам буде готовий допомагати, то це впирається в те, що тут неможливо це реалізувати. Тобто це стеля спроможностей тієї управлінської команди, яка є зараз в країні. Чи згоден ти з цим, і що, якщо так, треба поміняти? Тільки без закликів міняти владу. Ні, в якому разі, я якраз прихильник тієї позиції, що до перемоги жодних питань до влади, там зміни у нас не має бути. Через 15 хвилин після перемоги підемо вітати всіх, кого встигнемо знайти. А до того, ну, ні в якому разі, тобто наша влада легітимна і ніяким чином не підлягає там якомусь там переосмисленню знаходження в офісі президента Володимира Зеленського. От стосовно того, що я почув, що там в Америці хтось там не розуміє, з ким в Україні розмовляти, ну хай відкриють журнал «Таймс». Минулорічний або цього року, да, минулого року там був Володимир Зеленський, цього року там Андрій Єрмак. Ну що не зрозуміло. Тобто це треба, ну, якось так дуже бути не в темі, куди подзвонити в Україну. Да? Є люди, які цілком відповідальні. Стосовно того, що їх налаштовують нинішній рівень компетенції, ну я їх можу зрозуміти. Да? Ми про компетенцію цих менеджерів говоримо вже багато років підряд і показуємо це на прикладах. І розповідаємо, як це можна виправляти. Але, на жаль, дуже часто це схоже на розмови глухого з німим. Ну і ні в якому разі, я так розумію, що модус чинних керманичів не зміниться. Ну, умовно кажучи, Володимир Зеленський як ніколи не розумів, що яку роль насправді грає незалежна медіа в країні, то він і не змінить свою думку. Ну, бо людина, яка звикла в шоу-бізнесі до того, що медіа виконують функцію оплесків або помиїв, і там або заказухи твої, або заказухи твоїх недоброжелателів, він ніколи не зрозуміє, що таке означає насправді незалежна медіа, яка у ролі пса демократії гавкає на проблеми, аби попередити населення, що щось іде не так. Так само ніколи не зміниться у Єрмака, і у Татарова. Головний критерій добору кадрів – це лояльність, особиста лояльність керівництву. Тобто навики професійні завжди будуть лишатись на другому місці, а це є основний принцип негативного відбору, коли обирають не за професіоналізмом, а за будь-яким іншим критерієм. Ну що, очі зелені, чи просто дуже любить Володимира Олександровича. Тобто це є негативний відбір, який, на жаль, веде до деградації. І цей принцип у них ніколи вже не зміниться, оскільки вони, ну, для них це дуже органічно. Вони, знаєш, така, от така політична група, побудована саме таким от чином. Є дуже близьке коло, яке живе з думкою в голові, що це вони все роблять, і як вони кажуть, ну влада це я,
Так, от, держава – це я, говорив один імператор. От і зараз приблизно така штука, просто що там не один імператор, а трохи більше, ну, і коло 5-6 незалежних менеджерів, так, які незамінних, точніше, вибачте. 5-6 незамінних менеджерів, оце які все й роблять, а у їхньому світогляді, ну, вся решта країни – це, як би, не знаю, поле битви, а також кадрова така поляна, на якій можна добирати собі бійців на ті чи інші позиції. Тобто це у них не зміниться, і тому я не думаю, що із цим варто вже якось там і щось думати, щоб тут можна було поремонтувати. Ти будеш латати дірочку в одному місці, потече тут в іншому і так далі. Просто з цим треба працювати, як є, враховувати ці особливості і чекати законної, легальної можливості для того, щоб змінити те, що завжди робили українці. Ну, добирали, намагались добрати кращих. Тобто ти не думаєш, що ці розмови про якесь там перезавантаження призведуть врешті до того, що поставлять якийсь технократичний умовно уряд? І... Я навпаки дуже цього боюсь. Знаєш, бо це знову буде історія, як з Резніковим. Коли людей, які щось наробили, відправляють з почестями в відставку, ну і дозволяють фактично валити куди хочеш. Ні, ну то взявся за гуш, тягни до повної відповідальності. Перезавантаження технократів, ну і я навіть, чесно кажучи, і не дуже розумію, да? Навіщо це робити таким чином, оскільки, ну, ми зараз в стані війни, а коли, ну, плем'я, родина, народ воює, та завжди потрібні вожаки. Ну, тут не може бути так, що без вожаків військо йшло, що не було вожаків. Вожак потрібен, а технократи – це, по суті, просто якісь найманці, які виконують технічні функції процесу. То які вони вожаки? Ні, я от абсолютно щиро переконаний, що Володимир Зеленський виконував свою функцію вожака від самого початку вторгнення дуже ефективно. Він дуже правильно багато речей зробив, і за що йому щиро вдячний. Просто що цю функцію він тепер має виконувати до кінця, чим би у нас це не завершилось. Те, що ти сказав про медіа, ти думаєш, такі штуки, як відбулося цими днями, що публічно нам сказали в звіті американському, що телемарафон – це погано, і такого не має бути в країні. Це такі речі чують на Банковій? Може це призвести до того, про що пише, наприклад, Безухла, що треба, нам не потрібно 6 каналів, а треба зробити, хочуть вони один, ну хай це буде, наприклад, Суспільне, а всі інші хай виживають за законами ринку. Ну, давай так. Знаєш, у мене є певна санітарна зона, в яку я намагаюся не допускати коментарів певних осіб. Ну, просто, щоб не засмічувати, безумовно. І щоб не засмічувати просто інформаційний ландшафт, в якому я беру нормальні новини. Да? Тобто, Безугла вже давно довела, що вона є головний бачок для певних зацікавлених осіб, і в неї там наряду з якимись тверезими думками проскакують абсолютно такі, про які краще не знати. Тобто новина про те, що Держдеп дуже добре розуміє роль єдиного марафону в Україні, це сама по собі новина, там незалежно від того, що думає з цього приводу Безугла. Про те, що телемарафон мав позитивний вплив на українців, ну, у 22-му році, добре відомо, та? Для багатьох це була психотерапія. Ну і дуже добре, що якщо люди використали це для себе з можливістю втримати дах на місці, коли у нас їх розривало від нападу, коли ми призвичаювалися до війни. У подальшому зараз, от його, яка функція єдина лишилась, те, що я бачу, це коли держава перебрала на себе функції оплати цих телеканалів, вона фактично стала їх власником, да? Бо в медіа ж, і де взагалі в будь-якому бізнесі, хто платить, то і фактично і є господарем бізнесу. І от виходить так, що у олігархів позабирали ці телеканали, і зараз вони працюють в єдиній інформаційній рамці, яка передбачає позитивне висвітлення виключно для одної політичної групи. Ну, от там легальна цензура, ти можеш хвалити владу, тільки хвалити, а влада у нас це от тільки одна політична група. І що відбулося? Ці телеканали фактично пішли з ринку, ну, принаймні умовно незалежної якоїсь преси.
Ну, бо вони то, звісно, були олігархічні і, скажімо так, ніколи не були рупорами правди, але вони принаймні могли виконати функцію, що коли якась біда у олігарха трапляється, він втрачає контакт з діючою владою, він починав на своїх каналах говорити правду про те, що відбувається. Да? Тобто у українців, хоча б тимчасово, але з'являлося ще одне джерело інформації незалежної від держави. От зараз таких джерел у вигляді найпопулярніших телеканалів немає. Тобто, умовно кажучи, вони пішли з ринку умовно незалежних від держави телеканалів, і залишилось, ну, геть небагато каналів, по яким, ну, по таких крутих ломових, на яких українці можуть щось дізнатися. От, до речі, українці, знаєте, що ми на каналі Олени Требушної зараз, і це справді один з небагатьох незалежних телеканалів, де ви можете почути те, що відбувається насправді в Україні. Бо ще не, рахунок, ще не теле, не ще не телеканалів. А дивись, я людина проста, я бачу це де? На екрані телевізора. Ну, я Ютуб, якщо включаю, то у себе на телевізорі. Тому для мене це теле, да? Теле, ну, теле, старовинне слово, яке означає на відстані. Відстань. Тому фактично це одне і те саме, коли ти можеш бачити. От. І те, що влада отак от утримує, ну, от вчепилась зубами це, ну, в цей телемарафон, цілком зрозуміло, бо для них вихід на ринок таких телеканалів, у яких там команди збережені, це дати можливість іншим людям говорити те, що відбувається, незалежно від їх інформаційної повістки. От, і тут, от, незалежно від того, чи це добре чи це не добре, я розумію, що це для саме для політичної групи, яка зараз є владою, це, ну, дуже небезпечно. Звісно, тут треба зважувати ризики, наскільки це буде небезпечно для всієї нашої країни в умовах, коли, ну, ми так дуже сильно дестабілізовані. У нас і так, на жаль, розколи заголяються по всім лініям можливим. Не готовий сказати, це дуже стрьомна річ, але в будь-якому разі, от що найсимптоматичніше для мене в історії з тим, що Держдеп американський визнав єдиний телемарафон як загрозу демократії, це оцей визнання цього факту. Те, що ми 2 роки говорили, що телемарафон це реально просто загроза демократії, коли правлять люди. Але нас не чули, нас не хотіли чути. Ну, повикидали з нацефіру купу інших телеканалів, тому що це опозиційні парахаботики. Да? Тобто Банкова вела свою політичну боротьбу, от, під, прикриваючись війною. Да? І от коли наступає зворотня реакція, це називають тепер наступом проти України. От я боюсь цього, що оце невизнання того факту з боку влади, що вони самі також є учасником будь-яких майбутніх політичних перегонів, ну, от вже зараз, да, і постійно, і звинувачення в цьому виключно їхніх опонентів, які також само ведуть свою політичну боротьбу, оце дуже погана історія. Бо це, знаєш, от, як при кожному режимі, от, там, раніше парахоботики, зараз зефірки, там, чи юліботики ще колись раніше, це вони одним оком на своїх отак от дивляться, закривають очі на вади своїх, да, і зате другим оком дивляться виключно на вади опонентів. От це, на жаль, ця політехнологічна боротьба, вона веде от якраз до поганого. От якби всі дивились на життя 2 очима, бачили і хороший, і поганий бік того, що роблять, я думаю, всім би було спокійніше. Але, на жаль, маємо, що маємо. А якщо в грошах оцінювати цю історію з телемарафоном, наскільки це там великі відчутні суми? Mm-hmm. Ну, на рік, я так розумію, у них заплановано до 2 мільярдів гривень на це. Це можна оцінити, ну, 2 мільярди, якби. От зараз Агентство оборонних закупівель купило близько 4 тисяч мавіків, дронів, за 500 мільйонів гривень. Ну, тобто, мова йде про 15-20 тисяч дронів мавіків, да, от можна купити. Або якщо в снарядах порахувати, от якщо враховувати, що снаряд коштує близько 100 тисяч, 2,5 тисячі доларів, множимо на 40, отримуємо, скільки це ми,
Ох, я навіть не можу порахувати, да? Ну, близько 100 тисяч гривень один снаряд, от 2 мільярди, ну, це мова йшла про тисячі-тисячі снарядів. Ну, тобто це було б нам чим стріляти точно, не один день на фронті. Тобто гроші достойні, чи, а далі просто це, ну, це точно не ті гроші, які нас точно врятують усій війні, нам треба набагато більше. От, наприклад, те, що США нам виділили днями, ну, це в сотні разів більше, ніж фінансування того марафону. Тому я з одного боку розумію Шмигаля, який каже, що там давайте не ліквідовувати марафон, все одно це нічого не порішає глобально. Але з іншого боку, ми, от, якби нам Штати не дали зараз гроші, да, де ми взагалі тоді збирали на снаряди? Да? От я кожен день випускаю новини про те, що там тендер десь оголосили, десь на 50 мільйонів, або там школу на вулиці Києва збудувати за 700 мільйонів. Здавалось би, кожен з цих прецедентів, ну, не вирішує глобальну картину. Але якщо зібрати все докупи, так це і є той ресурс, який ми можемо воювати. Ну, тому тут треба вже братись за голову і думати те, що справді необхідно. Знаєш, це як евакуація. От я коли в перший день війни там свою родину вивозив, від артилерії, то ми з собою брали найнеобхідніше. І реально наше життя вдалося впакувати в один чемодан, ну, всієї моєї родини. От те саме і зараз. У нас є купа всього в країні. І телемарафон треба, і там школу поремонтувати треба, і десь мост відбудувати, і десь за клумбами подоглядати, і для шкіл обладнання треба нове купити. Кожна окрема деталь, вона так от потрібна, да? От, бо навіть воїн з фронту пише, каже, ну так, мені ж школа там треба ж, бо моїй же дитині десь треба ходити в школу, або в селі укриття побутувати ж теж вроді би треба, да? Ну там для сільської школи якоїсь, навіть на Черкащині, ну вроді би ж теж треба, да? Але як задумаєшся, що насправді тобі більше потрібно, ну, ракети та снаряди та реби для хлопців, які тримають на Україну на своїх плечах зараз, чи оце всі тилові забаганки. От, на жаль, непроста історія, але для мене вона вже стає, ну, досить однозначною, тому що, ну, цілком зрозуміло, що ну, без фронту рашисти будуть тут дуже швидко. Мені теж здається, що історія про це 2 мільярди на марафон, це не стільки про те, що це мало чи багато, а що таких історій, де там 2 мільярди, там 2 мільярди, там півмільйона, там ще, то складається в достатньо велику суму, яка могла б була витрачена на зброю. А загалом, як тобі здається, в тих умовах, які, де ми зараз знаходимося, де найбільші діри в бюджеті, через що ми втрачаємо найбільше, що можна було б закрити, якби уряд мав політичну волю, щоб не утікало в ліві кишені? Чесно, я навіть не знаю. Ну, наш бюджет зараз настільки скудний, да, от, ну, от, насправді у нас з початку року дуже мало видатків на щось іде. От я вчора спеціально зазирнув в Єдату, ну, це державний портал, де відображаються казначейські проплати. Я зазвичай звик, що там, знаєш, там сотні мільйонів якісь там оплачуються, ну, кожного дня на щось біжить. Вчора в топ-5 проплат, от, за добу по всій країні, війшли там якісь оплати розміром 7-8 мільйонів гривень. Ну, якісь субвенції там на школи, ну, там зарплату, то, що десь в тилу платити. Тобто, насправді зараз не видно таких от магістральних потоків, що отак от тикаєш пальцем, кажеш, оце закрите, і все магічно вирішиться. Насправді, тут ми зараз набагато гіршій історії. Ми просто маємо не те, що закрите, да, а просто обрати те, куди платимо, а про все інше, ну, просто, сорі, але забути. От, тобто маємо обрати пріоритети. Ти знаєш, коли було ухвалене рішення про цей пакет допомоги, в коментарях у мене дуже часто траплялися такі: о, тепер нашим буде з чого красти. Це, можливо, не було таких речей, про які ти кажеш, що ти їх не бачив, тому що закінчились гроші, а тепер будуть і стане інакше? Чи так? Ні, можливо, може бути. Да? Тобто контракти там на будівництво укладаються на якісь чудовищні речі, типу давайте побудуємо ще там атомний енергоблок. Мова йде про десятки мільярдів гривень. І
Це чудовищна річ, я називаю, тому що ми збираємося будувати атомну станцію, коли вона нас не рятує. Вона нам поки, ну, для нашого енергобалансу важко з нею працювати. Нам зараз потрібно купувати багато дрібних газогенераторів, ну, щоб ми пройшли літо, а не зиму навіть. У нас вже влітку наша кондиціонерна, квартирно-офісна історія нам реально призведе до планових відключень електроенергії на кілька годин на день. Це вже даність, і це треба приймати. От тому нам з розумом треба витрачати гроші вже зараз, бо грошей цих небагато, дуже небагато. І я ще не уявляю, як фронт змінить і майбутнє. Да? Ну, де будуть завтра Запоріжжя, де будуть завтра Суми. Я так з острахом дивлюсь на оцих тендери в Харкові, досі проводяться на відбудову зруйнованих рашистами ракетах будинків житлових. Ну, вроді би ж, здається, важлива і потрібна річ. Ну, людям зруйнували там обстрілами десь на Салтівці будинки. Треба ж відремонтувати, треба ж їм десь жити. Хлопці, через кілька місяців, ну, лінія фронту може бути геть не там, де сьогодні. Ну, це треба розуміти. Американці нам не дають вундервафлю якусь, яка там чарівною паличкою всіх зупинить, всіх там переможе і так далі. На ту вундервафлю треба, щоб пальцями ще хтось натискав. Тобто нам солдати потрібні для вундервафлі. І от мене оце, як то кажуть, вибішує оце чудовищне нерозуміння того, що окрім сьогодні є і завтра. І оце завтра треба думати. А ти бачив, якісь закупівлі цих газових генераторів проводяться? Ні, в тому-то й справа, що ні. Ну, не доходить до людей поки що. От, ми б'ємо в напати, говоримо про це, що саме час саме зараз час панікувати про те, що буде далі. Саме час зараз зривати з місця і щось бігти шукати. Ну, от харків'яни там щось говорять, що вони там з Фінляндії нібито хочуть отримати якісь законсервовані станції. Але мова йде не просто про харків'ян. Друзі, це стосується усіх абсолютно. Рашисти будуть продовжувати обстріли, далі буде тільки гірше. От наша енергетика, от уже це не секрет, уже ні для кого. На лівому березі України у нас не залишилось великих виробництв електроенергії. Все. Це фактично вся лівобережна Україна, вона заживлена з правого берега. Тобто ми фактично туди переноску кинули і живемо туди. Тобто якщо рашисти пригасять нам ще й тут, або по цим переноскам далі, за рахунок чого там буде взагалі хоч іноді подаватися електроенергія. Тому зараз час панікувати в цьому напрямку, а не думати, ой, тут школу треба підремонтувати, бо бідним діткам вчитись ніде. Закупівлі Міноборони. Що там зараз відбувається? Я бачила, що ти подивився на закупівлі цього новоствореного, недавно, якого отримало недавно нову голову Агентства збройних закупівель. Чи показують вони якісь свої закупівлі і як їх можна оцінити? Да. Ну, зараз поки що відомо про перші тільки закупівлі дронів, мавіків. Тобто там хороша історія зараз ціною. Тобто їм вдалося купити майже на чверть дешевше, ніж було торік. Ну, на інших державних крупних закупівлях минулого року. Мова йде про те, що зараз купується, ну, вже 4 тисячі дронів. Ну, тобто, ну, це вже не маленька, да, історія. Не мож... це, і це про мавіки, це не там маленькі FPV-шки, це вже багаторазові дрони. От, тобто, стає краще, але, я так розумію, далеко ж від ідеалу, там чинить супротив, на жаль, спецслужба, яка призвичайлась за ці роки до своїх норовів. Там агенція це діла раніше абсолютно закрито. Ну, тобто, і ціни там були, звісно, такі, знаєш, не раз ми чули, да, по чим там снаряди купують. Скандали все-таки витікали назовні. От, на жаль, спецслужба поки що блокує зміни в цьому напрямку. Ну, думаю, що це, ну, за умови наявності політичної волі це буде виправлено. Ну і тим більше, я ж кажу, наші західні партнери, ну, не полишаються на призволяще, і вони цілком розуміють, що там потрібні зміни, і сподіваюся, це буде зроблено. Так само покращилась цінова історія в незбройних закупівлях Міністерства оборони. От, але там є свої проблеми, тобто проблеми зі зміною пула харчових підрядників. Тут поки що, як то кажуть, коса і камінь зійшлись у двобої.
з одного боку старі прокладки і начпроди, які діяли у плотній взаємодії, називаємо це так, з тими прокладками, заробляли там свою маржичку на фейкових поставках. Тобто тут є проблеми. Ну, я думаю, що наступного тижня десь, ну, в травні, на початку травня у нас вже буде більше інформації, щоб оцінити масштаб проблеми або чи є там якийсь прогрес. А що ти маєш на увазі, коли ти кажеш, спецслужба блокує? Скажімо так, дуже складно проводити туди новій команді призначення. Так, от, умовно кажучи, от вся Україна чула цей скандал кілька днів тому про те, що там в цій агенції виявився такий прорашистський тіпок з Одеси, який там брав участь в антимайдані, розганяв всі ці історії. І от він виявився от співробітником агенції оборонних закупівель. Почали виходити заказухи про те, що це от нове керівництво призначило його туди, оце типу, що виявилось повною брехнею. Виявилось, він був призначений ще за часів Резнікова туди. І причому тоді він пройшов спецперевірку СБУ. Ну от СБУ його тоді пропустило, незважаючи на його бекграунд, який називається легко гуглиться. Так, от, але на жаль, коли нове керівництво прийшло і спробувало призначати більше своїх людей, да, то виявилося, що СБУ якось так дуже довго ретельно проводить перевірки. Ну, фактично не вдається призначати. І тому працюєш з ким є, називається. Да? А хто є, от є, які тобі залишились відтоді. І хто ці прекрасні люди? От виявилося, що от чому я не був здивований, коли у відкритих джерелах знайшов інформацію, що батько того антимайданівця це генерал СБУ. Ну, от в чистому вигляді. І генерал СБУ непростий, він ще перед вторгненням він працював заступником голови Одеської обладміністрації. Ну, тобто був призначений вже офісом президента Єрмака. І оці прекрасні люди правлять. Зміни, які б хотіли провести нової команди, от не вдаються. Да? От тих ми пропускаємо аж бігом. Да, от через поліграфи якось, а от нових нормальних людей, ну, от якось не получається. От вони застають на підписах. Ну і багато інших речей, які, на жаль, ну, призводять просто до того, що зміни йдуть дуже повільно. А там, де відбувається, ну то знаєш, от, з такими іскрами і скрежетом зубовним. Юра, останнє, якби ти був одним з 5-6 незамінних менеджерів, ти б зараз які управлінські рішення ухвалив? Ключові. Ні. Так, я не буду грати цю гру. У мене, знаєш, з комплексом Данінга-Крюгера все нормально. Я адекватно оцінюю свої можливості і свій гелікоптер-в'ю. У мене абсолютно недостатні скіли і левел для того, щоб сказати, якби царем був я, да, я би все-таки. Я точно розумію, що я вмію, що я можу. Я роблю те, що я можу, і сподіваюся, що те, що я можу, допоможе людям приймати правильні рішення. Я роблю справжні новини про те, що відбувається, а не вигляд про те, що б могло бути, якби дуже хотілося і так далі. Я допомагаю приймати людям рішення. Я переформулюю, що ти вважаєш зараз трьома ключовими проблемами країни, які заважають там працювати нормально бізнесу і, не знаю, вичистити оте лайно, що зараз в бюрократичному апараті заважає країні бути ефективною? Ну, на жаль, от цілком очевидно, немає політичної волі першої особи країни на зачистку корупціонерів, в першу чергу правоохоронних органів. Тобто, навпаки, політична воля зараз спрямована на те, щоб виправдати монополію на оце кривосуддя у руках у Олега Татарова і Андрія Єрмака. Я зрозуміла. Дякую тобі за розмову, Юрій Ніколов був на її питання. Наші гроші. Дякую.